Понад півмільйона літер і знаків вишитих однією голкою. Ручна ниткографія 24 книг рівнянки Олени Медведєвої увійшла до Книги рекордів України. Рекорд з найбільшою кількістю вишитих вручну літер та знаків зареєстрували сьогодні у літературному музеї Уласа Самчука. Експерти рахували лише текстову частину, вишиту стебнівкою. Жодного хрестика в ілюстраціях та орнаментах до уваги не брали, зазначила рівненська вишивальниця і засновниця видавництва «Креативна книга» Олена Медведєва. А представниця Національного реєстру рекордів України Лана В'єтрова зазначила, що наразі вони ведуть перемовини із суддями Книги рекордів Гіннеса, аби рукотворні книги рівненської майстрині внести у світову колекцію рекордів. Ми їхали на унікальну подію, якої в Україні ще досі не було. Рекорд України сьогодні оголошується в номінації «Найбільша кількість вишитих літер і знаків у 24 рукотворних книгах». Маємо більше півмільйона, а саме 540 тисяч 542 літери і знаки. Рекордсменка України вже вдруге, до речі. Не планувала ставити ні перший рекорд, ані другий. Але перший був встановлений у 2019 році найбільшою вишиваною книгою Євангелія від Святого Матвія. А сьогодні ось такий спосіб. Тут всі, більше того, я скажу, що я навіть попросила своїх знайомих, щоб вони принесли мої вишивані книги з своєї колекції, ті, які були придбані ними, тому вони також тут, для того, щоб мати більшу кількість книг. Але їх значно більше, можна помножити на два, тому що нашого цвіту по всьому світу.